Вітання! Я одразу до справи! Зафіксуйте погляд на хрестику в центрі і подивіться на нього кілька секунд. Ну що, з'явився зелененький кружечок, що бігає по колу? Чудово! А тепер подивіться просто на нього! Упс! А немає ніякого кружечка! Цей феномен візуального сприйняття був уперше описаний швейцарським лікарем Ігнацем Трокслером у 1804 році. Прояв феномена полягає в припиненні сприйняття візуального подразника. Схожий феномен ми спостерігали у випуску, присвяченому післяобразам. Подивіться ще раз! Зорові нейронні канали кодують по два кольори, протилежні один одному – негатив і позитив. Після припинення подразнення сітківки одним кольором залишається післяобраз другого кольору, який фіксується периферійним зором. Простим рухом очей можна позбавитися ілюзії. Зворотний ефект – картинка, що зникає. Зафіксуйте погляд на центральному хрестику і дивіться, не відводячи очей. Якщо візуальний подразник знаходиться в зоні периферійного зору, не змінюючи положення щодо сітківки, зорові рецептори адаптуються і припиняють реагувати на стимул. Зрештою, від чеширського кота залишилася тільки найбільш контрастна у всьому зображенні усмішка. Хочете повернути котика? Просто переведіть погляд. Ось такі вони, ігри нашого розуму. До нових ілюзій! Далі буде!